Забив матір до смерті, а потім перерізав собі вени. В Самарському районі 46-річний нетверезий чоловік 6 разів ударив жінку по голові. Каже, розлютився через те, що від нього пішла співмешканка, яка раніше доглядала його матір. Міняла їй підгузки. 60-річна жінка була прикута до ліжка, тіло знайшла сусідка, яка допомагала пенсіонерці. Закривавленого зловмисника поліцейські виявили в сараї. Там він ховався від правоохоронців. Після того, як протверезів і зрозумів, що вбив свою матір, вирішив коротити собі віку. Зараз чоловік під вартою, йому загрожує від 7 до 10 років за ґратування. А що з руками? Та, коли мамку побив, вени скрив. Чого? Та не знаю, що дурак був. Визвала сусідка, лежить жінка з явними признаками насильственної смерті, лицо. Гематома, синяя, везде лужи крови. Со слов соседей, женщина жила с сыном. Сыну уже 46 лет, пьянствует, нигде не работает, часто избивает мать.